Тренінг для військових. У Коломийському районному центрі соціальних служб відбулася зустріч для ветеранів війни. Цього разу фахівці Центру психологічної допомоги учасникам АТО та їхнім родинам з Івано-Франківська давали не просто поради бійцям, а навчали, як допомогти побратимам реалізувати себе у мирному житті. Одна порада від побратима краща за тисячі від психологів, говорять бійці. Власне, ця теза стала і в основі тренінгу, який організували фахівці Центру психологічної допомоги учасникам АТО та їхнім родинам з Івано-Франківська. Керівник центру, психолог Наталія Чаплинська, каже, це не допомога безпосередньо бійцям, а рекомендації, як допомагати побратимам, які щойно повернулись з передової, реалізувати себе у мирному житті. Пройшли один етап в своєму житті, і ми знаємо, я вже вийшов з цього, я тебе навчу, як це зробити. Ми хочемо це робити. Не буде саме психологічна допомога учасникам війни, але рекомендації тим, хто вже живе в мирному житті, як допомагати тим побратимам, хто переходить з передової, на що звернути увагу і чому саме це треба. Коломиянин Ігор Лазарук пішов на війну в першу хвилю мобілізації, пройшов не одну гарячу точку, зокрема Іловайськ. Зараз повернувся додому, працює викладачем. Каже, сьогодні прийшов на зустріч з психологами з великою цікавістю, адже хоче дізнатись, як допомогти якомога більшій кількості побратимів. Саме краща реабілітація – це коли не людина замикається в собі, знаєте, кожен по своїх закутках і шукає порятунку десь. Хтось 100 грам випив, хтось там, розумієте, різними справними речами не потрібно цим байці. Перше, людей гуртує це і спілкування в колективі, якраз в тому колективі, де тебе можуть зрозуміти, почути, і, так би мовити, це позитивно впливає відповідно до того, що ми реабілітації. Цей захід – спільна ініціатива Центру допомоги учасникам АТО та Коломийського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми намагаємося зробити всі умови для того, щоб вони могли знайти ті навики, які вони, можливо, на підсвідомості мають, але не знають, як виразити їх. І для цього нам потрібні спеціалісти. Такі навчання необхідні, адже не кожен боєць може впоратись з психологічними переживаннями, а часом і травмами, які отримав на війні, переконаний учасник бойових дій Ігор Лазаренко. Хлопці, які були на сході, це зріз нашого суспільства. Були кращі, були гірші. Був зріз. Прийшовши сюди, зіткнувшись з цими обставинами, з цим нерозумінням, що там війна, гинуть люди, а тут нормальне явище. Кабаки, вибачте за слово, кафе, гулянки, нові роки, корпоративи. Ну, психологічна людина не може витримати цього, тому що це тяжко. І я вважаю, що такі психологічні реабілітації необхідно продовжувати в різних формах, в сучасних формах, тому що фактично психологічна реабілітація, те, що нам на передовій чотирнадцятому росла, це були дані з В'єтнамської війни. А В'єтнам – це були молоді люди, 20-22 роки, можна сказати, на наш час це призовники. Тепер же пішли люди з суспільства, які мають дуже складні проблеми. Фахівці Центру надання психологічної допомоги учасникам АТО проводять тренінги на різноманітні теми. Триває одне навчання близько 4 годин. Організовують такі зустрічі майже у всіх містах Прикарпаття. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК.